Від початку свадьбу до кінця села. У 2006 році возили бараки. Пшеничні трактора будь-де зараз грили асфальт. Замість асфальту насипали висівку, мучку насипали. І вони дороги не латають, вони пускають грейдера. По боках грейдер здирає на середину, на подвір'я зайти не годину. Великобаритні машини. Вони возять зерно, бараки, зараз починаючи копка бараків, Щаснівка, Гавратин, все везуть через посілок, через Яхничі на Наркевич. Комісію в складі інженера відділу якості технічного контролю та нових технологій від нашого підприємства та представником підрядної організації «Хмельницький облавтодор» було проведено обстеження даної автомобільної дороги та визначено, що дана автомобільна дорога є дорогою з щебеневим покриттям та не потребує ремонту, тобто стан дороги в задовільному стані.